На схід відбув зведений загін тернопільських правоохоронців. Проводжали їх рідні і близькі. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. У неділю 15 березня з Тернополя у зону антитерористичної операції вирушили півсотні правоохоронців, аби змінити своїх колег, що забезпечують правопорядок у населених пунктах, контрольованих українськими військами. Знайте декілька основних істин. Одне одного берегти, берегти в першу чергу своє життя, життя своїх побратимів, дисципліну підтримувати на всі 100%. З місцевими жителями, з місцевим населенням відноситися як до своїх рідних. Тому що в вашому обличчі це обличчя Західної України, Тернопільщини і наших людей. Зі слів Олександра Богомола, для більшості добровольців це перше бойове хрещення в умовах війни. Вперше виїжджає сина у зону АТО Стефанія Теслюк. Жінка, ледве стримуючи сльози, каже, що дуже хвилювалася, щойно дізналася про бажання хлопця поїхати на схід. Переживаю за те, що там тяжко і переносять дуже діти. Але якось Бог допоможе нам, дасть, що він ще верне живий і щасливий. Батьківські благословення на добру службу отримали брати Бойки. Старший з них Андрій – співробітник з Баразького райвідділу внутрішніх справ. Молодший Олександр обіймає посаду помічника начальника відділу з кадрового забезпечення в Козові. Коли вони звернулись до мене, тату, твоє бачення, як ти дивишся на то, стосовно того, коли ми їдемо. Моє бачення було однозначно і відповідь теж. Тому що я сказав, діти, це відповідальний момент, і ви повинні, прийнявши присягу, відповідно до присяги, повинні поїхати. І десь моє благословення було, щоб їхали разом, так як два брати. Настрій позитивний, бойовий. Будемо виконувати свій обов'язок з честю, будемо служити на вірність України і присязі. Родина висловлює щиро подяку усім, хто підтримав їх та допоміг зібрати все необхідне для служби в бойових умовах. Хочу десь подякувати волонтерам і Козівського району, і Збаразького району, і всім тим волонтерам, які надають посильну допомогу, на рівні держави, забезпечені і продуктами, і забезпечені боєприпасами. За християнським звичаєм добровольців благословили священники, бажаючи кожному з міліціонерів мати за плечима свого ангела-хоронителя.